Критичність ситуації з будинком на проспекті Південному дещо перебільшена, зазначають криворізькі фахівці. На центральних каналах у вихідні з'явилася інформація, будівля начебто може впасти щомиті, а її мешканцям запропонували переїхати до родичів. У міському профільному управлінні відзначають, проблема дійсно виникла через порив труби центрального опалення. Але загрози для життя людей немає. У будинку просіла плита, втім вона не є частиною основних конструкцій споруди. Запевнили, будинок не зруйнується, а проблему ліквідують. Життю людей нічого не загрожує, не було ніякого відселення. Всі мешканці живуть у своїх квартирах, своїх домівках. На даний час управителем будуть виконуватися роботи з армування та бетонні роботи. Будинок цілий, падати не збирається. Люди спокійно можуть жити і нічого їм не загрожує. Проєктувальник спільно з управителем виїхав на місце, ще раз пройшли, продивилися всі конструктивні елементи, все гаразд.